Вітаю, як завжди, у ці порі програма «Тема дня». Вчора, 24 січня, у Ужгороді на засіданні протиепідемічної комісії було прийнято рішення щодо введення карантину у ужгородських школах в понеділка, 28 січня. Причина – збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ. Ми побачили різке збільшення захворюваності. От для порівняння, якщо в четвер захворюваність складала у закладах загальної середньої освіти 11,9, то вже станом на 24, тобто вчора, вона складала 13,1. Якщо говорити це у кількісному співвідношенні, це більше 300 дітей протягом доби захворіли на ГРВІ. 1 лютого буде проведено наступне засідання комісії і буде прийнято рішення, чи продовжувати в залежності від епідемічної ситуації в місті Ужгороді, чи продовжувати карантин. Симптоми, лікування та профілактика захворювань – усе це розповість наш гість – сімейний лікар Віктор Петро. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Отож, більше 300 учнів захворіло протягом доби. Давайте прослухаємо ще один коментар, в яких школах найбільший показник захворюваності. Прошу. Традиційно щорічно після повернення дітей після канікул. За останні тиждень ми зберігаємо ріст показників відсутності дітей в частині шкіл. Це в перші школи 13-14 гармонія. Показники перевищують наші індикаторні показники від 20% і вищі. Отож, у коментарі ми почули про те, що щорічно зростає кількість захворювання саме після канікул. Ввели тепер тиждень карантину, на вашу думку, цього достатньо, аби боротися, аби достатньо часу, аби поборотися із кількості поширювання захворюваності? Ну, насправді ми повинні розуміти, що гострі респіраторні захворювання – це є надзвичайно велика група захворювань, яка викликається майже 200 збудників викликають. Це віруси, бактерії, це можуть бути захворювання, які найчастіше мають певну сезонність. Ця сезонність, вона характеризується осінньо-зимнім періодом, коли у нас є холодно, вогко, коли є частково авітаміноз, гіповітаміноз. Тут можна говорити про штами грипу. Так, про штами грипу. Однак, я вам хочу сказати, що карантинні заходи, вони зазвичай вводяться на максимальний інкубаційний період, а враховуючи, що в грипі і в гострих респіраторних захворювань середній інкубаційний період – це є 3-4 дні, тобто ми, по ідеї, 7 днів маючи для того до наступного засідання епідемічної комісії, можемо вже отримати певну картину, як буде розвиватися ситуація. Тому що орієнтири – це не тільки відсутність дітей у школі, але й кількість захворівших і кількість тих, які звернулися в міські стаціонари, в лікарні, кількість тих, які звернулися до своїх сімейних лікарів в амбулаторії. Тому що епідеміологи, вони дивляться на це питання більш комплексно. Не тільки на діток і дошкільні заклади, але і на тих, хто звертається. Ну, наприклад, ми маємо наразі 52-й тиждень моніторингу, коли ми оцінюємо кількість тих, хто звернувся. І ті дані, які були озвучені, то на даний час у нас є захворівших на грип на цей тиждень, це 11 чоловік, це є грип А. Якщо говорити про захворівших за цей тиждень, то це так само 939 осіб. Із них 939 осіб – це перевищення епідемічного порогу, тому що епідемічний поріг – це 604. Уявляєте, так? Тобто, насправді маємо досить суттєве зростання кількості захворівших. Однак карантинні заходи, вони не завжди виправдовують себе, оскільки ті діти, які, наприклад, обмежені в колективних контактах, в контактах в школах, в групах навчання і так далі, вони можуть контактувати зі своїми родичами. Родичі можуть працювати на великих колективах. То все ж таки введення карантину, воно є ефективно чи не ефективно? Воно є ефективним, але ми побачимо цю ефективність наступного тижня, коли буде проаналізовано, чи вдалося зменшити кількість звернень за медичною допомогою. Таким чином це буде непрямий показник, чи зменшується кількість загалом хворих. Ось ви говорите про звернення, то скажіть, яка ви до вас особисто, як до сімейного лікаря, скільки звернулося із захворюваності на грип або ж ГРВІ? Ну, щоденно звертається багато людей, не у всіх є гостре респіраторне захворювання, в когось є кір,
в когось можуть бути якісь інші захворювання, наприклад, гострий бронхіт або вже ускладнення грипу чи ОРВІ. І тому сказати можна наступне, що кількість звернувшихся є великою. Це є майже 30-35 осіб на день. У кожного лікаря сімейного педіатра така сама ситуація, я розпитую їх. Ця кількість осіб, яка звертається щоденно, вони звертаються за симптоматичним лікуванням, за тим, щоб, наприклад, скоригувати свої симптоми, допомогти покращити самопочуття і отримати експертизу непрацездатності, якщо вони, наприклад, працюючи для того, щоб не було у них прогулів, що вони не можуть відвідувати роботу. Так само є багато викликів додому, тобто десь орієнтовно біля 10-11 викликів на день оформляється тільки на базі наших амбулаторій. Якщо говорити про міську поліклініку, про амбулаторії, то цього, я думаю, набагато більше, тому що захворюваність явно зросла. І кількість відсутніх, ви чули у повідомленнях епідеміологів, вона є досить суттєва. За моїми даними, це 30-40% дітей, вони не відвідують під тим чи іншим приводом школу. Або батьки бояться, що вони захворіли і не пускають їх, або другий момент, що діти вже мають симптоми застуди і батьки не хочуть, щоб виникли якісь ускладнення. То все ж таки, яка вікова категорія переважає? Або все ж таки це діти чи дорослі? Найчастіше, от ми бачимо, що найбільш вразливі це діти. Це є дошкільнятка, шкільного віку діти і молоді особи, які перебувають на навчанні в університеті та у наших вузах міста Ужгорода. Якщо говорити про тих, кому найбільш небезпечно хворіти, то, звісно, це, знову ж таки, є немовлята, це є особи, які є літнього віку, особи, які мають серцево-судинні захворювання, ендокринологічні захворювання, цукровий діабет, а також особи, які лікуються з приводу певних судинних порушень. Ці особи, ці люди, вони мають найбільший ризик розвитку ускладнень. В першу чергу це є пневмонія, це є синусити, тобто запалення синусів, це гайморит, фронтит, це є бронхіт, а також це є ураження центральної нервової системи. Коли такі речі виникають, то, звісно, ми всі шкодуємо, що ми, наприклад, не виконували якихось профілактичних заходів або не звернулися до лікаря вчасно. Давайте про це поговоримо пізніше, так. А зараз послухаємо наступний коментар стосовно кількості звернень до лікарень міста Ужгорода. Прошу. Підвищення епідпорогу по захворюваності на грип і ГРВІ сягнуло 51%. За останній тиждень кількість звернень осіб із захворюванням на грип і ГРВІ зросло на 34% в порівнянні з попереднім тижнем. Більшість захворілих – це є діти від 0 до 17 років. Вже зараз хворих, яких відбирали взірці лабораторні для підтвердження грипу, у 38 чоловік міста Ужгород підтвердився грип. Тож, як ми почули у коментарі про те, що близько у 38 людей з лабораторно підтверджено грип. На сайті Міністерства охорони здоров'я з початку епідемічного сезону в Україні зареєстровано 19 летальних випадків. Тут хочеться дізнатися все ж таки, яка різниця між ГРВІ та грип і як вони відрізняються? Дуже просто це запам'ятати. Зазвичай симптомами застуди є кашель, нежить, ломота в тілі, нездужання, дискомфорти і підвищення температури. Якщо це є застуда, то ці симптоми виникають поступово. Вони розвиваються протягом певного часу. Якщо це є грип, грип А, грип Б, то ми маємо надзвичайно швидке наростання цих симптомів. Яскраву температуру вже в перші години захворювання. Ломоту в тілі, яка не дозволяє пацієнту часто-густо звернутися за допомогою в амбулаторію або до свого сімейного лікаря, а вимагає того, щоб зателефонувати і попросити лікаря прийти додому. Тому, якщо є такі явища, які, наприклад, я озвучую, це є біль у м'язах, біль в очах, біль в голові, високе підвищення температури 39-40, яка погано піддається збиттю, якщо є кашель сухий, нестримний, якщо є так званий озноб, коли трусить і людина не має апетиту, є помірне блювання, яке не полегшує стан, це означає, що в людини швидше за все виникає ознаки грипу А чи Б. Якщо така ситуація підтверджується, а підтвердити її можна вдома,
будучи у своєму теплому ліжку, просто потрібно виконати такий тест, який виконується дуже просто. У ньому є все необхідне для виконання тесту. Ми можемо підтвердити або спростувати твердження, що це є грип А чи Б. Тест виконується дуже просто. А чим відрізняється грип А та Б? Ну, грип А та Б відрізняється штамовістю, і питання лишається відкритим тільки для тих людей, які, наприклад, можуть мати ризик розвитку ускладнень. В першу чергу це є небезпека грипу А для вагітних і для мам, які народили, так? А також для літніх людей, для тих категорій, які я вам перераховував. Коли ми виконуємо тест, ми відразу вже маємо відповідь на питання, чи потрібно госпіталізувати, чи не потрібно, чи треба вживати якихось особливих заходів. Особливими заходами при грипі є лікування специфічними препаратами. Такими діючими речовинами, ми назву препарату не будемо називати, але діюча речовина – це є оселтамівір та зенамівір, які доступні в Україні. Якщо це лікувати, наприклад, грип А і Б, лікувати звичайними засобами від застуди, ми можемо таким чином не забезпечити безпеку пацієнту. Тобто ми лікуємо неправильно, і пацієнт отримує ускладнення у вигляді пневмонії. О, давайте поговоримо, до речі, про ускладнення. На сайті також Міністерства охорони здоров'я ми знайшли перелік небезпечних симптом, ускладнень саме грипу. Наприклад, ми бачимо на наших екранах зараз, як задишка, висипи на шкірі, кровохаркання, блювання, біль в грудях, зниження тиску або сповільнений пульс. Аби не допустити таких ускладнень, то все ж таки важливо знати і розпізнавати все ж таки, де грип, а де застуда. Як вони відрізняються, ми вже також будемо зараз на наших екранах бачити ознаки грипу і симптоми. Отож, в чому специфіка лікування грипу та ГРВІ? Специфіка грипу заключається в тому, що ми повинні дуже швидко призначити пацієнту етіотропні препарати, які вбивають саме цей вірус. В першу чергу мова йде про оці оселтамівір, зенамівір. Ці ліки є безкоштовно в інфекційній лікарні. Не потрібно шукати їх, не потрібно їх купляти в аптеках. Можна звернутися туди, госпіталізуватися. І таким чином ви матимете гарантію того, що вас вилікують швидко і правильно. Перед тим вам в інфекційній лікарні можуть виконати тест теж безкоштовно на грип. І ви не будете думати, чи у вас грип, чи ОРВІ. Це важливе тесту, питання. Є методи оцінки. Так, це можна змив з носоглотки виконувати. Виконує обласна санітарно-епідеміологічна станція, лабораторний центр їхній може виконувати. Але зазвичай нам відповідь повинна бути негайно надана. Розумієте? Нам потрібно сьогодні знати. От вночі, ввечері, коли ми тепер розмовляємо, комусь, можливо, знадобиться ця допомога. І це можна зробити імунохроматографічним тестом, який я показував. Це дуже зручно, ви можете купити його в будь-якій аптеці і виконати в домашніх умовах. І тоді всі гострі питання зникають. Якщо мова йде про все ж таки ОРВІ, то теж потрібно дотримуватися певних вимог. Якщо з точки зору доказової медицини, ми маємо знати, що такі засоби, як, наприклад, вітаміни, фітопрепарати, фітоекстракти, рослинні препарати, вони не завжди дієві у лікуванні ОРВІ. Ми виконуємо три основні процедури. Перше. Ми намагаємося надзвичайно багато пити рідини. Тобто коефіцієнт пиття рідини на вагу означає, що це 50 мл на кілограм ваги. Це досить великий об'єм. Зараховується та рідина, яка не є солодкою, яка не є забарвленою. Тобто це ми можемо пити якийсь легенький такий нецукрений компот, це може бути вода. Ми повинні у тій кімнаті, в якій перебуває пацієнт, здійснювати регулярне провітрювання, забезпечувати обмін повітря та забезпечити зволоження повітря. Тому що зараз зима, ми включаємо своє отоплення, і це отоплення приводить до того, що повітря є пересушеним. А це приводить до розвитку бронхіту і порушення дихання верхніми дихальними шляхами. І останнє, це необхідно при відсутності температури або коли нам стає легше, обов'язково гуляти на вулиці, тобто дихати свіжим повітрям, не давати можливості застійним явищам у легенях.
Це дуже важливі такі профілактичні речі. Коли є мова про покращення стану, тобто симптоматичне лікування, то ми повинні не забувати, що можна для цього використовувати препарати для збиття температури, це парацетамолу, ібупрофену, це є діючі речовини. Ви повинні їх використовувати в тому разі, якщо, наприклад, є 38 і вища температура. До 38 не рекомендую цього робити. А також, якщо, наприклад, є якісь симптоми, ну, зокрема, нежиттю, кашлю, ми можемо використовувати для цього краплі для носа та сиропи для покращення відхаркування. Знову ж таки, якщо цей процес триває 2-3 дні, не можна сидіти вдома. Якщо цей процес затягнувся, ви відчуваєте, що покращення немає, є тільки погіршення, наростає слабкість, є якась духа, задишка, порушення навантаження, ви не можете нічого робити, тоді або треба викликати лікаря до себе додому, або потрібно зібратися і піти послухати легені, для того, щоб ні в якому разі не пропустити пневмонію або захворювання, яке може привести до важких наслідків, а інколи навіть летальних. До речі, ви говорили раніше про те, що такі от методи лікування, як фототерапія, або ж вітаміни, або ж антибіотики для профілактики, вони не є ефективними. Чому? Тому що з точки зору доказовості, тобто це те, що, наприклад, використовують всі лікарі світу. Вони це використовували і всім 100% пацієнтів легше від цього не стало. І тому є доказовий метод профілактики, один-єдиний, це є виконання щеплення, яке починає проводитися з вересня місяця, наприклад, кожного року. І це щеплення містить 4 штами вірусу, які будуть циркулювати цього сезону. Ми їх можемо назвати для того, щоб пацієнти були в курсі. Це штами такі, як Мічиган, Сінгапур, Пхукет та Колорадо. Оці 4 штами в цьому сезоні, у сезоні 2018-2019 року, будуть робити найбільші проблеми. Якщо говорити про специфічну профілактику, то це є саме вакцинація. Вона робиться один раз на рік, вводиться в плече, вона не болить, не викликає ніяких побічних дій, але не можна робити єдиній категорії людей, які мають алергію на курячий білок. Їм не можна їх робити. Всі інші можуть привитися. І що їм робити в такому випадку, якщо в них є алергія? Їм потрібно забезпечити, щоб всі їхні оточуючі мали щеплення, і тоді вони, швидше за все, не заразяться грипом. Тому що якби в нас максимум людей щепилося, поширення інфекції не відбувалося б. І в нас не було б карантинів, не було б ніяких таких проблем. До речі, в обов'язки сімейного лікаря входить забезпечувати вчасне щеплення своїх пацієнтів. Ми це робимо таким чином, що з вересня починаємо прозвонювати всіх пацієнтів і їм пропонувати те чи інше щеплення. Ви питали мене, чи діють неспецифічні засоби. Неспецифічні засоби діють. Бо якщо наша бабуся почує, що ми сказали, що вони не діють, вона нам не повірить. Спочатку давайте повернемося все ж таки до вакцинації. Отож, назвіть категорію людей, кому можна вакцинуватися, кому не можна, і який є сприятливий період для вакцинації. Ну, я його назвав, але можу повторити. Значить, це є з вересня місяця до кінця року. Зараз щеплення робити вже немає змісту. Тут важливе уточнення. Якщо ж людина захворіла вже на застуду або на грип, точніше, чи варто їй вже вакцинуватися в цей момент? В штамі, в вакцині є 4 штами. Якщо вона одним перехворіла, вона має шанс перехворіти ще 3. Якщо вона не хоче хворіти ще 3, вона може щепитися, але не тепер. Вона могла прищепитися в жовтні або в листопаді. Найбільш сприятливий період – це період, коли немає високої захворюваності. Повторюся, це осінній період – з вересня місяця по грудень місяць. Кому можна робити? Можна робити всім від 6 місяців. Дітки від 6 місяців вже можуть щепитися, також можуть щепитися абсолютно всі люди будь-яких вікових категорій. А кому треба обов'язково – це вам, журналістам, нам, лікарям, вчителям, водіям громадського транспорту, громадського харчування, військовим, міліціонерам, людям, які контактують по характеру своєї професії з багатьма людьми. Дуже важливо щепитися тим, хто мають бронхіальну астму, які мають хронічне обструктивне захворювання легень, які можуть померти від грипу. Оцим людям треба обов'язково щепитися щороку і не думати, чи буду робити, чи не буду робити, тому що це може врятувати життя. Якщо ж вона все ж таки зробила щеплення, чи є ймовірність того, що вона все ж таки може захворіти на грип або ОРВІ? Яка це ймовірність? Не варто плутати ОРВІ до цього, бо щеплення тільки від грипу. Тільки від грипу. ОРВІ сюди не відноситься. Якщо щеплення від грипу виконано, то людина, яка має щеплення, вона швидше за все від нього перша не помре,
швидше за все не буде мати ні пневмонії, ніяких ускладнень. І швидше за все це захворювання пройде дуже в легкій формі, яке може виб'є з пантелику там на 2-3 дні. А далі буде все гаразд. Якщо говорити про ОРВІ, багато пацієнтів, до речі, питають, якщо я зроблю щеплення від грипу, чи буду я взагалі хворіти? Будете хворіти, але від ОРВІ щеплення не існує, тому що там понад 200 збудників. Такого щеплення просто неможливо виконати. Чому щеплення виконується щороку? Тому що кожного року в нас змінюється циркуляція штамів. І ці штами прогнозуються, і ми маємо щеплення, наприклад, від конкретних збудників. Не від усіх, а тільки від 4. Бо ці 4 Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозувала, що вони можуть бути. Як починає діяти вакцинація? Зразу вже після декілька днів формується імунітет, зазвичай це 3-7 днів, і ми вже маємо певний захист, який дозволяє нам не захворіти. Або якщо захворіємо, то щоб це захворювання було в легкій формі. Чи є, наприклад, забороненою вакцинація саме тим людям, в яких певні захворювання є, перелік захворювань, які небезпечні? Ми не робимо щеплення виключно тим, хто має лейкоз. Тим, хто мають, наприклад, прийоми препаратів гормонального порядку у великих дозах. Тобто, якщо людина приймає дуже великі дози гормонів, а також імуносупресантів, це ті засоби, які знижують імунітет, то просто втрачається логіка будь-якої вакцини, не тільки від грипу. Якщо немає у людини імунітету, то нема кому виробляти захист на цю вакцину. Тому ми її не робимо. І, знову ж таки, це є єдиний випадок, коли є алергія на курячий білок, підтверджений лабораторно, ми тоді не робимо щеплення, щоб не викликати у людини алергію яскраво. Оце от ці моменти, яким не положено. Всім іншим можна виконувати щеплення, і я би сказав, потрібно, бо воно дуже дешеве порівняно з вартістю ліків, які, наприклад, необхідно купити в аптеці, коли ви хворієте. Навіть жарознижуючі, якісь порошки, якісь симптоматичні засоби. Це досить кругленька сума вийде, якщо, наприклад, придбати от сьогодні. Якщо щепитися, це буде значно дешевше, я вас запевняю. Ви говорили також про народні засоби, про народну медицину. Все ж таки озвучте, які є свої, і вони ефективні, які не ефективні. Ну, я дотримуюся такої точки зору. Ми, коли говоримо про доказові методи медицини, уявіть собі, що ви приходите до мене на прийом, як до лікаря, і я вам кажу, багато пий, ходи гуляй і провітрюй кімнату. Ви питаєте, доктор, а що ще? А можливо, я хотіла би, щоб мені стало легше, щоб я швидше на роботу вийшла? Тоді ми використовуємо певні медикаменти, я їх теж озвучував вам. Ну, якщо, наприклад, нас чують люди трошки старшого віку, вони зможуть посперечатися зі мною і сказати, що якщо, наприклад, вживати багато малини, споживати багато цитрусових, там, апельсини, лимони, пити багато трав'яних чаїв, їсти мед і так далі, що це все ж таки допомагає. Я схильний до того, щоб згодитися з ними, тому що ті засоби, які, наприклад, віками використовувалися для полегшення стану, вони допоможуть і зараз. Але ми не можемо обіцяти, що з 10 пацієнтів, які ми запропонуємо, що всім воно допоможе. Тому я би сказав так, кожна людина дорослого віку, вона вже знає, що полегшує її стан. І не треба дивитися, що доказово, що недоказово. Якщо людині буде краще, якщо вона буде пити чай з липи, круто, це треба робити. Але якщо в неї є грип і вона має задишку, то їй не можна пити чай з липи. Їй потрібно звернутися в інфекційну лікарню і отримати оселтамівір, який допоможе їй врятувати життя. Тому ми таким чином розмежуємо. Народна медицина – це добре, але до певної межі, коли ви можете самостійно справлятися з цими проблемами. А стосовно антибіотиків? Можете назвати все ж таки, чи вони позитивно впливають на одужання людини, чи все ж таки вони мають свої побічні ефекти? Вони мають свої побічні ефекти. Антибіотики при грипі та ОРВІ не застосовуються. Поясню чому. Бо збудник хвороби – вірус. А антибіотик діє не на вірус, а на бактерію. Тобто це зовсім мимо. Антибіотики не можна призначати людям, які мають гостре респіраторне захворювання або грип, тільки за умови, якщо це гостра інфекція. Якщо людина, наприклад, хворіє довго, 5, 7, 10 днів, і в неї вже є діагностований гнійний бронхіт чи пневмонія, там без антибіотиків, на жаль, не обійдешся. А до скільки часу може людина хворіти на грип? Скільки цей період може тривати? Без лікування тиждень, з лікуванням 7 днів.
Дякую вам за розмову, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам про те, що 28 січня у понеділок вже введено буде карантин всіх ужгородських школах із збільшенням кількості захворювання на грип та ГРВІ. Бережіть себе та своє здоров'я. Всім вдалого вечора, до побачення.